Знаєте, коли є Божа присутність, я написав тільки що в Інстаграм, що нічого не може замінити Божої присутності. Ніякі спецефекти, ніякі якісь дії на сцені, нічого не може замінити Божої присутності. Бо коли приходить Божа присутність, все те меркне перед Його величчю. Тому хай Бог благословить нас завжди наповнюватися Божою присутністю. Не просто константувати як факт, ага, була Божа присутність, а винести, да? Придбати з того, що ми маємо. Щоб Божа присутність завжди частина, кого залишалося в нашому серці, бо то є велике надбання. Надбання, котре приходить від Бога. І того нічим не замінити, того нічим нічого не може принести таку радість, задоволення, внутрішній спокій з того, що приносить Божа присутність. Хтось сказав на це амінь. Знаєте, я вірю, що все, що відбувається навколо, все, що відбувається в країні, це, знаєте, як предвісник чогось особливого, що Бог приготував для України. Знаєте, з кожним днем воно якось, знаєте, так усугубляється, наче, да, і дивиться, і те не так, і того зняли, а того поставили, і все приводить до того, що, знаєте, така приходить наче безвихідність, що як далі. І я вірю, що той самий момент, коли ми відмовимось, да, від слава Залужному, слава там ще комусь, дуже чудовий генерал, все. Але слава завжди повинна віддаватися Богові, бо Бог, тільки саме Бог контролює ситуацію. Бо генерали можуть мінятися, змінюватись, а Бог ніколи не змінюється. Він постійно стоїть на сторожі, і в нього є свій план, як зберегти Україну, в нього є свій план, як перемогти Україні. І я вірю, що от прийде такий момент, коли вже скажуть усі, ну все, гаплик. А Бог візьме і яви свою славу. Скаже, ніякого гаплика. Життя для України. Я вірю в такий вихід ситуації України, тому я чекаю. І знаєте, не піддаюся на ті такі виводи, котрі час від часу приходять, да? Тому що ти бачиш інформацію, ти чуєш інформацію, і як би там не було, воно, знаєте, тут, відтіль, диявол ще свої прогнози завжди дає тобі, і думаєш, Господи, що воно буде далі? А далі буде Божа слава. Москалі будуть крутити педалі, яко можна далі. Казав Жека. Він завжди щось таке придумає. Інтересно. І про що я хочу говорити сьогодні? Я вірю, що церква буде наповнюватись. Наповнюватись людьми, котрі будуть шукати Бога. Можливо, зараз, знаєте, ще недостатньо сильно припалило, недостатньо сильно прижало, і люди ще вагаються йти, не йти, бігти до Бога, не бігти, а може пронесе, знаєте, як ми по-людськи зважуємо, а може повезе та все провезе, як то кажуть. Але я вірю, що прийде момент, коли люди побіжать в церкву. Слухайте, так важливо, щоб церква була готова приймати людей. Знаєте, сьогодні
маючи таке спостерігання за церквою, я бачу, що ми ще не готові приймати людей. Ми не готові сьогодні дати їм те, чого вони шукають. А шукають вони Божої любові. Вони не шукають якихось наших, знаєте, високомудрувань наших, якихось таких, знаєте, високих ідей і таке інше. Те, що турбує людей сьогодні, це любов. Божа досконала любов. І ця любов є тільки в Церкві Божій. Ця любов є тільки в тілі Христовому. І тому я вірю, що приходить момент, коли церква по-особливому повинна бути відкрита служити людям. Знаєте, зустрічаюсь з деякими людьми, котрі були в нашій церкві, вони кажуть, там ми були колись у вашій церкві. Я кажу, а що були, а чому ви й досі не в церкві? І вони кажуть, знаєте, ми були, мабуть, 10 разів. І за 10 разів до нас ніхто не підійшов. Потім ми пішли ще в одну церкву. І до нас зразу підбігли люди. І це те, що ми потребували на той момент. Знаєте, як прикро, коли ти чуєш такі речі? Ти розумієш, що ти чомусь чогось не навчив людей. Ти щось не вклав те, що особливо важливе. Знаєте, наша церква за 30 років мало коли була дефіцитом любові. Бо церква місіонерська, вона завжди була відкрита для того, щоб служити людям. Це було на протязі, від початку церкви. Я пам'ятаю, що від початку церкви ми зробили офіс. Хто пам'ятає, у нас був чудовий офіс на... Сумгаїцька Корольова, це там є якесь ПТУ. І от в общежитті цього ПТУ у нас на третьому поверсі був офіс. Дуже такий добротний, ковролином застелений, все по-європейськи. Але особливе, що там було, це особлива любов. Знаєте, ми не були такою багатою церквою, як про нас говорили, але про нас говорили, що благовість дуже-дуже багата. Знаєте чому? Ми скликали пастирів усіх церков міста. Кожного місяця ми запрошували їх, щоб вони прийшли до нас. Ми накривали шикарний стіл для них. Я служив їм словом. Потім ми сиділи за цим столом, у нас була така вечеря любви, це не було вечором, але така застілля любові, де ми ділилися своїми переживаннями і таке інше. І знаєте, прошлий раз, коли я був в Америці, я зустрівся з пастором, котрий каже, пастор, я завжди споминаю ці зустрічі. Каже, це пастор зі Сміли, Максим. Він каже, ми тоді були, не доїдали, каже, не допивали. Такі були, тільки почалися церкви, каже, і каже, не було грошей, каже, в сім'ї не було грошей, незважаючи, що в церкві теж не було грошей, все було, виходило на оренди і таке інше. І каже, коли ви запрошували, ми просто бігли туди. Бо ми розуміли, там ми можемо пошикувати, там ми можемо щось таке смаколики якісь поїсти, просто поспілкуватися, просто помолитися. І знаєте, для нас це було, не напряжно, бо ми робили це від любові, але Наталя Олексіївна підтвердить, що не дуже легко це давалося,
Але ми завжди були відкриті це робити. Ми купляли хороший посуд і таке інше, щоб воно було дійсно благословінням для пастирів, які приходять, щоб вони відчували себе важливими в Царстві Божому. І ми це робили довгий час, незважаючи ні на що. Знаєте, це був для України і всього пострадянського Союзу, це були такі часи не самі кращі. Але незважаючи на все, ми робили це. І знаєте, це дійсно панувало в церкві, це було присутнє в церкві. І люди бігли в церкву, тому що так все було поставлено. Була дуже велика група порядка, яка слугувала людям і була для них благословінням. І знаєте, в церкві було все. Знаєте, було багато проявлень бісів. І тільки біси десь проявлялися в церкві, була така група бісогонів. Я ласково так говорю, знаєте. Трошки з юмором. І вони підбігали до цих одержимих людей, хватали їх, витягали десь на таке спокійне місце, молилися, виганяли цих бісів, бігли за іншими, бо вони проявлялися іноді по 5 людей в церкві проявлялися. І вони бігли, так знаєте. І я констатую, що в кожній церкві в той час були отакі бісогони, як я їх називаю. Знаєте, хто знає Гриценка Бориса Савуловича? Дуже зараз така відома людина, помазаник Божий. Але в свій час він був один із бісогонів церкви «Слово життя», по-моєму, у Анатолія Гаврилюка. Тільки десь хтось проявлявся. Це вони вдвох він і ще один його друг, який зараз є пастором-єпископом в Николаєві. І вони от вдвох хватали ту людину, витягали і починали молитися за неї там, і таке інше. І так само були такі люди в нашій церкві. Якщо довго хтось не проявлявся в церкві, вони скучали. Починали ходити серед людей, дивитися, заглядати в глаза, і коли в когось щось там бігало, і кажуть, ну пішли, розберемось. І дехто з лідерів підходили, так кажуть, пастор, угомоніть уже тих бісогонів. Каже, вони вже достають і нас, каже. Чому я говорю про це? Тому що церква повинна мати таке внутрішнє життя. І знаєте, те, про що я хочу сьогодні говорити з вами, я хочу сказати, що церква – це дійсно повинна бути сім'я, в якій особливо переповнено любов'ю. Знаєте, щоб у нас не було то там на вході три сестрички, які з музикою, з посмішками зустрічають людей, а щоб люди на протязі всього бачили, що вся церква – це група зустрічі. Щоб кожна людина приходила в церкву з бажанням послужити іншим, особливо новим людям. Щоб в кожного з нас було бажання і навіть міркування про те, як я буду слугувати сьогодні, що я скажу цим людям. Господи, дай мені якесь особливе слово для тих, хто прийде перший раз. Дай мені зрозуміти їхню біль, дай мені зрозуміти їх стан, щоб послужити їм саме від тебе, щоб вони зрозуміли, що це не я з ними балакав, а це ти балакав з ними, це ти їм слугував, але через мене, використовуючи мене, щоб дійсно такі речі вони відбувалися в церкві. І коли ми приходимо саме з такою думкою, да,
Не з думки, а хто мені сьогодні послуже? А скільки людей до мене сьогодні підійде помолитися? А хто ще вспомне за мене? І таке інше. Знаєте, ми інколи приходимо, вибачте, але ми турбуємося про себе, ми турбуємося про свій стан, ми турбуємося про свій настрій. Нам дуже хочеться, щоб нас замічали, щоб до нас відносили з повагою і таке інше. Але коли ти будеш приходити сюди не як не з потребою, а як даятель, ситуація зміниться в церкві. Послухайте, ви ніколи не залишитесь без Божого захисту, ви ніколи не залишитесь без Божого слугування вам. Бог обов'язково послужить вам, коли ви будете достатньо відкриті, щоб служити іншим. Тому так важливо, щоб ми завжди замічали людей, з ким ми незнайомі. Знаєте, щоб у нас не було таких, ми ж... По-російськи знаю, як, а по-українськи не можу. Коли ми збираємося такими маленькими групками, знаєте, і междоусобчики такі, да? Коли ми там от обнялися, притулилися один до одного, нам так добре, а хто там приходить ще, то їхні проблеми. От у нас хорошо, добре тут нашому отакому колективчику. І достатньо. Щоб, знаєте, не було цього, щоб люди, які приходять, не відчували, що тут уже все заброньоване, да? Тут уже всі один одного знають, їм уже ніхто не потрібен. Я навіть чув від лідерів домашньої групи, які говорили, що у нас так гарно склалося, у нас така гарна компанія, нам, в принципі, ніхто вже не потрібен. Слухайте, це не є добре. Це не є норма життя. Коли ми задоволені просто присутності один одному. Коли нам уже ніхто не потрібен. Вибачте мене, але це вже болото. Там, де немає обігу води, вода превращається в болото. Зеленіє, там багато водорослів, там багато грязі потім. А там, де річечка, знаєте, тече, там, де джерело. Зовсім недавно я їздив в село в Головківку, по-моєму, не Головківка. Ну, неважливо, десь. І там є джерело таке. І ти підходиш до нього, і вода така, знаєте, воно так обгорожено, все так зроблено, така домівка з кришкою. І ти заходиш туди, дивишся на цю воду, а вона така прозрачна. І ти розумієш, що якщо там збаламутить знизу, то воно буде, там мусор якийсь. Але така трубка, і з трубки прямо йде ця чиста джерельна вода. Я набрав її, подивився на неї, випив її. Шикарна вода просто. От такою водою потрібно бути, щоб була церква Божа. Щоб були оці малі домашні групи, щоб вони були як джерело, щоб там постійно був двіж, да, по-молодежному. І тому дуже важливо, щоб ми відчували, що нам чогось не вистачає. Якщо нема нових людей, нема людей, яким ми можемо послугувати, яким ми можемо дати свою любов, щоб ми відчували, що сьогодні не дуже добре було. Чому? Не було нової води, не було нової людини, якій би можна було послугувати. І тому давайте ми, може, зберемось десь на вулиці, давайте ми, може, вийдемо на евангелізацію. Чогось не вистачає, слухайте, нам чогось не вистачає. Щоб оце бажання слугувати іншим, бути благословенням для інших, щоб воно завжди було дефіцитом, блаженні ніші.
ніщо, яким постійно потрібно, постійно їм не вистачає. Оце, щоб таке було в Церкві Божій. Я вірю, що Бог чекає, що Церква Божа саме наповниться такою жаждою, величною жаждою служити людям, бути для них благословінням. Ми достатньо знаємо, ми достатньо навчені, ми достатньо пережили духовних речей. Знаєте, ми дійсно багаті духовно, багаті духовно, незважаючи на те, що кожен із вас їсть якийсь фастфуд із інтернету, але ми навчені, і ми дійсно маємо під собою основу, якою могли би служити іншим людям і бути для них благословінням. Тому гостинність церкви, вона повинна бути на основою для усіх людей, щоб кожна людина в Церкві Божій відчувала себе: я служитель Божий, незалежно від того, чи мене поставили служити, чи не поставили. Господи, ти поставив мене служити в цій церкві любов'ю. І тому я буду робити це, незважаючи на те, є в мене якийсь беджик, чи немає в мене беджика, називають мене яким служителем, чи не називають, чи ще не дали мені назви, але я відчуваю себе служителем Божим, людиною, котра може слугувати любов'ю. І кожен з нас може служити любов'ю іншим, тому що сам вже пережив цю любов на собі, сам вже пережив, як Бог служив йому через когось. І тому кожен з нас має дійсно в своєму серці розуміння того, що таке передавати любов іншим. І так, як проявляти гостинність до нових людей? Знаєте, для мене, як для пастора і засновника цієї церкви, знати чому і для чого завжди було дуже важливим. І тому ми багато-багато приділяли внимання любові. Я не знаю, я не підраховував, скільки проповідів я говорив про любов, але дуже-дуже багато. І ми говорили про любов навіть цілими місяцями. Чому ми це робили? Тому що дуже хотілося, щоб ця любов, вона дійсно текла через кожного з нас і була благословенням для інших. І тому, як же ми можемо проявляти гостинність до нових людей? Перш за все, це про славу Божу, а не лише про асимуляцію людей чи утримання гостей. Як ми ставимося до нових людей, має бути в нашому серці, в центрі нашого серця. І не в голові, а в серці. Щоб ми розуміли, що це повинно виходити від серця. Коли я не щось видумовую, а коли це горить в моєму серці, я відкриваю для інших. Павло вмовляє нас, звертаючись до нас в посланні до Римлян, 15 розділ, 7 віршом, він каже такі слова: «Посьому приймайте друг друга, як і Христос прийняв вас в славу Божию». Українською можна цей вірш? Римлянам, 15 розділ, 7 вірш. «Посьому приймайте друг друга, як і Христос прийняв вас славу Божию». І український переклад нам говорить, поки що нічого не говорить. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Амінь. От чому гостеприємство, як українське? Гостинність. От чому гостинність в церквах, вона повинна бути пріоритетним, а не якоюсь, знаєте, такою формальністю. Христос прийняв нас в його сім'ю. Це його бажання було, це він назвав нас своїми дітьми, це він
створив церкву, щоб в церкві ми почували себе як в сім'ї. Це він зробив усе для того, щоб Боже благословення завжди було присутнє в вашому житті. Це він створив цю церкву і дав розуміння любові, безкорисної любові. І коли ви прийшли в церкву, я впевнений, що кожен із вас відчув Божу любов. Знаєте, коли є любов в церкві, то неважливо, як там проповідує пастор, наскільки він успішний проповідник, коли є любов в церкві, ця любов обов'язково тримає людей. Ця любов обов'язково є особливим, знаєте, таким відбитком церкви, який тебе постійно спонукає йти, бігти в церкву, бути частиною церкви, тому що сам Бог служить тобі через інших людей. І так перше, що ми можемо зробити, створити культуру гостинності. Знаєте, не просто команду, як я вже сказав, не просто команду відповідальну за зустрічі. Команда – це добре, знаєте, зустрічати, правильно зустрічати – це дуже добре. Але так важливо, щоб вся церква, вона була наповнена культурою гостинності. Знаєте, я був в багатьох сім'ях. Так як уже являюся пастором більше 30 років, я був в багатьох сім'ях. Не всі сім'ї запрошували мене. Інколи я приходив незапрошеним, але розуміючи, що в мене є відповідальність бути в тій чи іншій сім'ї, і коли ти приходиш, знаєте, без попередження, це не дуже такі приємні лиця ти там можеш побачити. Хтось розгублений, хтось знаєте, раніше, коли пастор зачитував молодих людей, він дарив їм два голуби. І казав, слухайте, це сім'я. Ці голубі поставити, каже, на видне місце, на шафу. І коли ви в хорошому гуморі, в мирі один з одним, хай голубки будуть направлені один до одного. А коли ви ссоритесь, каже, ви їх розвертаєте в різні боки, щоб коли я зайду до вас додому, я зрозумів, що відбувається в цій сім'ї. І от інколи ти заходиш, голубків немає, але ти розумієш, що вони порозліталися давно і забули один про одного. Завжди хотілося допомогти, завжди хотілося бути благословенням для сім'ї. Хоча, знаєте, і наривався на такі речі, котрі мене відбивали бажання вмішуватися в сім'ю. Я пам'ятаю, одного вечора дзвонить мені сестра нашої церкви і кричить, пастор, чоловік мене вбиває, допоможіть. І представте собі, мені їхати до тієї сім'ї хвилин 15, думаю, поки доїду, вб'є точно. Сідаю на машину, слава Богу, була машина, на колісницю і бігом. І по дорозі все ж прокручу, як я буду себе вести, що я буду робити. Думаю, зараз візьму Сашки барки, підніму хорошенько, потрясу. Дай Бог, людина зрозуміє. І так же заходжу, відкриваю сестра, два таких набалдажника під глазами. Бачу, так хорошо полюбив бар. Я ж заскакую, хватаю його, піднімаю. Що ти твориш, кажу. Сестра, недовго думаючи, заскакує мені на плечі ззаду. Починає бити мене по голові і кричати, що ти унижаєш мого чоловіка. Я скинув її з себе, кажу, розбирайтесь, як хочете, кажу.
Хочу побувати до одного, я більше сюди не приїду. Що? Ні, там голуби не літали на той час. Тож ситуації бувають різні, але знаєте, коли ти приходиш в сім'ю, ти розумієш, наскільки Бог потрібен тій чи іншій сім'ї. Були такі сім'ї, які дійсно були відкриті, і ми вирішували всі ті питання, і після цього це була зовсім інша сім'я, тому що вона відкрилась, дозволила Богові послугувати їм, і вони змінювалися, і через декілька неділь ти бачив зовсім іншу родину, яка приходила в церкву уже не з опущеними головами, не на різних рядах, да? А разом, як голубки, сидять, воркують, і ти бачиш, що дійсно велике благословення. Знаєте, є церкви, де чоловіки і жінки, вони отаку церква розділена на два ряда, тут чоловіки, а тут жінки. Я пам'ятаю, наші сусіди дуже запрошували нас до себе в церкву. Та прийдіть хоч разок, та прийдіть, у нас усе річниця, прийдіть, будь ласка. І ми відбули тут в церкві, я кажу, слухай, а вони тут недалеко. Кажу, дружині, пішли, кажу, хай відчепляться, побудемо хоч разочок там. Я розумію, що ми вже спізнюємося, давай, кажу, бистренько, бистренько. І ми заскакуємо туди. Я побачив свободне місце, впав там. Тоня побачила, теж там впала. Але розумію, що щось не то. Оглядаюся, я між сестер сижу, а Тоня між братів. Думають, ох, харизмати, і тут накрутили. Тож там дуже легко, знаєте, прийти без миру в серці, все одно будемо в інших рядах сидіти, якось переживемо присутність один одного. Але, знаєте, Божа любов, вона потрібна кожному. І вона повинна бути в кожній сім'ї, в кожній домівці. Тому дуже важливо, щоб ми дійсно слугували один одному і були благословеннями, щоб в нашій церкві завжди була ця культура гостинності. Щоб ця культура гостинності торкалася не тільки церкви, а й наших домівок. Знаєте, був час, коли ми почали переживати, що в когось є ремонти, в когось нема ремонтів там. І хтось, в кого вже є ремонти, вони запрошують до себе, а в когось не було ремонтів, вони до себе не запрошували, боялися запрошувати. Але зараз більш-менш уже люди якось обжилися, і більш-менш у кого є ремонти. І я скажу так, неважливо, який у тебе ремонт у квартирі. Важливо, яка там атмосфера. В самій задрипаній квартирі може бути божественна, велична атмосфера. І коли ти приходиш туди, то ти не замічаєш порваних обоїв, не замічаєш якогось склеєного унітазу чи ще чогось. Ти розумієш, тут Божа любов, тут присутність Бога. І це більш за все торкається життя людей. І тому так важливо, щоб люди, коли приходять в нашу церкву, вони не бачили там колону з золотом, вже без золота, одна тільки з золотом залишилась. Чомусь мені сказали, що це вже не модно, і треба його закрасити. Ну, хтось, мабуть, дужче розуміє, але мені з золотом наче краще. Може, одну залишити, насолоджуватись. Зі сцени. Тому люди не повинні запоминати. Я був у церкві, там такі хороші колони, там такий хороший ремонт.
Знаєте, так важливо, щоб та атмосфера, котру ми з вами насаджуємо в цій церкві, щоб ця атмосфера, вона торкалася життя людей і захоплювала їх. Ви знаєте, я сьогодні насолоджуюся оцими роздачами харчів, оцими зустрічами з переселенцями. Якась у нас така компашка зібралася тут, якихось особливих людей. Я раніше їх не помічав, знаєте, не помічав не те, що я їх не помічав як людей. Я помічав їх як людей. Я не помічав, знаєте, тої наповненості любові, котра проявляється сьогодні через них, коли я їх бачу на зустрічах тут у церкві. Я дивлюсь на них, і наче це зовсім інші люди. Бо вони наповнені, переповнені Божою любов'ю. І люди, коли приходять сюди, вони відчувають це. Дуже сильно відчувають. Вони свідчаться, коли ви почитаєте свідчення в чатах, ви зрозумієте, що дійсно, Божа любов так сильно діє на цих зустрічах. І це не може бути непомітним. І я хочу, щоб саме ця любов, вона була завжди в церкві. Не важливо це зустріч, не важливо це зібрання недільне, не важливо, щоб тут постійно була атмосфера прийняття і любові. Щоб кожна людина, яка заходить в церкву, розуміла, що я зайшла у Божу присутність там, де його любов. Ціні і пошані. Там, де його любов, це не просто якісь дежурні усмішки, а там, де його любов дійсно від серця. Любов, яка тече, як оте джерело, про котре я розповідав вам. Нехай людина, котра зайде в нашу церкву, бачить саме це джерело, чисте, прозрачне, джерело, в котрому є велика купа любові, котру Бог зливає через кожного з нас. Тому нехай Бог благословить нас, щоб дійсно наші серця були достатньо відкриті в тому, щоб приймати людей як Божий скарб. Тому що кожна людина для Бога – це скарб. І коли ми надихаємося Богом, коли ми в присутності Бога, коли Бог торкається і очищує наш дух, нашу душу, то ми завжди будемо бачити цю потребу, і ми завжди будемо відповідати на цю потребу тим, щоб бути благословенням для людей, котрі приходять і котрих Бог довіряє нам. Так важливо, щоб ми прийняли рішення проявляти любов до кожного, з ким ми зустрічаємося, маємо контакт. Божа любов заради Божої слави. Підкресліть це в своєму серці. Божа любов заради Божої слави. І знаєте, я завжди підбадьорюю нашу команду людей, котрі служать переселенцям. Я говорю, що якщо люди будуть знати, що їх люблять, вони, скоріш за все, будуть мати інтерес до тої церкви. Тому що любов сьогодні є дефіцитом. І коли люди знаходять її, в них завжди буде бажання знову і знову зустрітися з тим переживанням почуттів, котрі вони мають, приходячи туди, де їх сильно-сильно люблять.
Тому друге, на що я хотів би звернути вашу увагу, нам потрібно переконатися, що нові люди відчувають любов і відчувають, що вони не покинуті всіма. Ще раз хочу звернути нашу увагу. Междусобойчики оці, знаєте, це дуже добре, що ми любимо один одного. Це дуже добре, що ми вже знаємо один одного дуже давно. Але я вам говорю, що нова кров, вона завжди є благословенням. Нові люди, котрі приходять спілкування з нами, вони є для нас великим благословенням. І так важливо, щоб ми відчували успіх нашого служіння, нашого життя тим, що ми замічаємо новачків, ми замічаємо людей, які приходять перший раз, і достатньо відкриті для того, щоб бути для них великим благословенням. Незалежно від того, залишаться вони, не залишаться, залишаться вони взагалі в місті, чи вони повернуться до себе, додому. І що би не відбулося, колись нас сьогодні наше серце відкрито задля того, щоб дати їм достатньо любові і бути для них великим благословенням. Врешті-решт, хіба Ісус не вчить нас, що Його учні мають впізнавати по тому, як ми любимо один одного? По тому узнають, що ви мої ученики. Почому? Тому що любов моя посеред вас буде. Іоанна, 13 розділ, 34-35 вірші. Тому Ісус хоче, щоб дійсно ми мали цю внутрішню любов один до одного, але щоб ми не зациклювались на цій любові, щоб люди не спостерігали, да, збоку, от як люблять, да, от між собочок такі, такі вони лагідні, такі вони добрі один до одного, а щоб людина ніколи не вважала себе лишньою, знаходячись поряд з вами. Щоб вона завжди розуміла, що ви прийшли в цю компанію, і ви стали людиною номер один. До якої увага, до якої любов, до якої відкритість, пошана, благословіння і таке інше. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми були достатньо відкриті. Відкриті для того, щоб не просто послугувати тут в неділю, а щоб на протязі неділі мати в своєму серці бажання обзвонити людей, з якими ти познайомився. Не просто тому, що сказали, оце ж мені треба обзвонювати, оце така халепа, оце прийшло 5 людей нових, і оце кожного обзвони, кожному послужи. Якщо таке буде в твоєму серці, то краще не дзвони і нічого не роби, бо то без толку. Але коли в твоєму серці є дійсно любов, Божа любов, і ти вроді вариш їсти, вроді спілкуєшся з сім'єю, а в твоїх думках та людина, з якою ти познайомив. А як вона зараз відчуває себе? А чи диявол не атакує її зараз? А чи диявол зараз не бреше їй щось в уші? Інтересно, що відбувається в її серці зараз? І ти набираєш, слухай, о, друже, вітаю тебе, як ти, що ти, які твої думки, що ти думаєш про зустріч в неділю, що тобі сподобалось, що тобі не сподобалось. Знаєте, от такі речі, котрі йдуть від серця, вони не проходять повз людини.
вони обов'язково торкаються її серця. Воно обов'язково, знаєте, зафарбовується в її серці і залишається думка, дійсно мене там люблять. То не просто показуха, то не просто якийсь сценарій, який відбувається декілька годин, а це дійсно є в їхньому серці. І це завжди приваблює людей, це завжди притягує людей, коли люди бачать дійсно любов, котра є в твоєму серці. І коли ми приходимо в церкву на недільне служіння, так важливо, щоб, знаєте, у нас було поменше цього християнського сленгу, тому що ми інколи розмовляємо, знаєте, як на інших мовах. Хтось там кричить «Халелюя», хтось кричить «Хамінь». І люди не поймуть, чи то «Алілуя», чи то «Халелюя», і не знають, як правильно починають копіювати нас, і теж «Халелюя». А щоб дійсно наша розмова була зрозуміла для них, без оцих християнських клише, да, і якихось таких стандартних висловів, а щоб наша мова була достатньо зрозуміла для тих, хто перший раз в Церкві Божій. І щоб любов вона була перш за все на думці в нашому серці. Ми постійно повинні уважно слухати людину, бо, знаєте, коли людина виходить з церкви, те, що залишається в її серці, це те, що її вислухали. Не наговорили її якихось незрозумілих думок, а вислухали. А взнали, чим вона дихає, які цінності, які інтереси цієї людини, що подобається їй і таке інше. Коли людина розуміє, що вона почута, коли людина розуміє, що її вивчили, її зрозуміли, зрозуміли навіть її якісь інтереси, уподобання. І ми тоді навіть шукаємо таку домашню групу, в котрій дійсно люди схожі на ту людину, на її уподобання. І ми, розуміючи це, вже робимо якісь висновки і даємо можливість людині познайомитися дійсно з людьми, котрі є, як ніхто інший, будуть розуміти. Третє, на що я хотів, це останнє, на що я хотів звернути увагу, це зростайте природнім шляхом, а не тільки поверхнево. Знаєте, сьогодні достатньо інформації в інтернеті, сьогодні достатньо інформації в Ютубі, в інших мережах. Можна, знаєте, духовно нахапатися дуже багато різних речей, відчувати себе дуже духовним. Але, знаєте, коли ми це робимо природнім шляхом, коли ми навчаємось в Церкві Божій, коли ми зростаємо в Церкві Божій, це є природній шлях зростання. І це дійсно те, що залишає відбиток Божої присутності в твоєму житті. Тому що коли люди, знаєте, нахапаються десь поверхнево звідкись, починають тебе запитувати, знаєте, приходять люди і питають: «Пастор, ви там були на четвертому небі?» Та ні, кажу, я й на першому не був. І я розумію, що в їхніх очах, знаєте, я такий приземлений пастир, який навіть не був на першому небі. Але я розумію, що навіть коли вони на 10-му небі вже побували,
вони не стали духовніші за мене. Тому що духовність, вона не в тому, на якому ти небі був, а духовність в тому, наскільки ти способний любов вмістить своє серце, людину вмістить своє серце, послужити їй, бути для неї благословінням. Це є духовність. Тому дуже-дуже прошу вас, не спішіть зрости неприроднім шляхом. Не спішіть нахапатися всілякої єрунди, яку просто вам продають. Якщо ви не розумієте, якщо ви добре подумаєте, чому воно так відбувається, чому збираються цілі семінари там, беруться великі гроші, це ж не безплатно вас запускають на четверте небо там, ще кудись. Це вас треба зібрати, розказати саму ідею, зібрати гроші з вас. І потім розповідати, як то хорошо. Але можна ще і на шосте попасти. Там рівні ці духовні. Це трошки буде дорогше, але там буде краще. І знаєте, я багато людей бачив, які побули на всіх цих ступенях і таке інше. І бачу людей, які були вже розчаровані всіми тими ступенями і таке інше. І розумію, що коли ти ростеш природньо, то твоє. Коли ти живеш порохнево, нахапавшись десь, то не твоє, і воно ніколи не приживеться в твоєму серці. І воно завжди буде тебе, знаєте, надмівати, робити тебе таким, знаєте, надутим індюком, якому вважається, що він уже все знає і рівних поряд з ним немає. Таким людям дуже важко слугувати, тому що ти вже їх нічим не торкнешся. Коли людина побувала на четвертому небі, що ти можеш розказати про земне? І люди попадають, знаєте, в духовні такі проблеми, і ти розумієш, що ти не можеш допомогти цій людині. Бо або тобі треба сертифікат, що ти був вже на 10-му, і тоді ти щось можеш пояснити, що там на 4-му відбувається. Або просто не підходити, тому що тебе нічого не вийде. Тому, будь ласка, зростайте в Бозі, зростайте природні і особливо служіть людям. Я бачив, знаєте, на моїх очах люди зростали духовно, саме слугуючи іншим. Коли ти слугуєш іншим, ти постійно ростеш. Ти ростеш слухаючи, Бог дає тобі відкриття, як служити цим людям, як допомогти цим людям. І ти постійно ростеш. Тебе опит більше, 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 досвід набираєшся, і ти розумієш, що ти дійсно можеш служити людям, бути для них благословенням. Особливо зараз переселенцям, знаєте, вони приходять в різні церкви, вони приходять своїми болями, своїми проблемами. А люди, християні, вони ж прості, да? Християнська простота і мирська наглость, вони дуже такі схожі. І вони, розкажіть, що ви там? Що там в Донецьку? А що там в Харкові, да? Що там? Все добре, що у вас там відбувалося? А в людини там, розбите серце, розбите надії, розбите, все розбите. А ти приходиш з якоюсь посмішкою, запитуєш із свого такого інтересу, а що у вас там? Якщо людина вивали на тебе все, що там, то будеш ти бідний, якщо ти не готовий вислухати і послужити цим людям. Тому так важливо, щоб ми дійсно були людьми, котрих Бог готує
готує служити і бути благословенням для цих людей. Я хотів би, щоб кожна людина нашої церкви була достатньо зрілою, щоб слугувати саме таким людям. Богові, Боже, підготуй якомога більше людей, котрі будуть дійсно готові служити іншим людям, даруючи їм любов, безкорисну Божу любов. Людей, які зможуть любити інших саме Божою любов'ю, безумовною Божою любов'ю, в якій нема умов, в якій нема стандартів, любов, яка приходить від серця Бога. Тому доброзичливість виходить з серця. І вона не є результатом якоїсь системи. Це те, що приходить від Бога в твоє серце з бажанням дійсно послужити людям, дійсно бути благословенням для них. Тому нехай Бог благословить нас сьогодні. Я вірю, що ця розмова і це слово, котре сьогодні звучало в ваше серце, я не знаю, чи достатньо я зрозуміло виклав своє серце, свої погляди стосовно Божої любові і стосовно піклування про людей, котрі приходять до нас перший раз. Але так хотілося б дійсно те, що я спочатку говорив, щоб кожна людина, як команда в церкві, приходила з великим бажанням послужити іншим. Не наповнитись самою. Повір, коли в тебе є бажання послужити іншим, Бог обов'язково наповнить тебе, щоб ти мав сили, щоб ти мав духовну здібність, щоб ти мав все необхідне, щоб послужити цим людям. Бог наповнить тебе, Бог не залишить тебе пустим сосудом. Бог обов'язково наповнить тебе і дасть тобі все необхідне задля того, щоб ти досконало послужив людям, котрі сьогодні потребують цього. Тому хай Бог благословить нас. Якщо ти відчуваєш, що в тебе десь недостає мудрості, Біблія каже, звертайся до Бога. Бог дасть тобі мудрість, Бог дасть тобі здібність, Бог дасть тобі зрілість, як ділитися тою любов'ю, котра в тебе вже є. Ми казали, що Бог уже вилив свою любов в наші серця. Бог уже це дав в наші серця. Єдине, чому ми не можемо ділитися цією любов'ю, тому що ми сфокусовані не на людях, котрі навколо нас, а сфокусовані на собі. Мені це потрібно. Я виходжу з цього зібрання і аналізую, а чи послужили мені сьогодні? А чи дали мені ту любов, на котру я сьогодні розраховував? Чи дали мені ту любов? От коли я в серці своєму виходжу і кажу, а чи дав я сьогодні? А чи послужив я сьогодні? Послужив тим досвідом, той духовністю, котру Бог уже давно поклав в моє серце. Я вже не перший рік в Церкві Божій. Я не перший рік готуюся з Божої годувальні. Я наповнююсь Богом. А чи зміг я використати весь той потенціал? А чи зміг я використати весь той досвід, котрий Бог дає в моє серце, щоб послужити іншим людям? Чи був я сьогодні благословенням для когось? Чи моє слово, мій погляд, моя посмішка торкнулася когось сьогодні? Просто вдумайтесь в це, наскільки це велично. Бути людиною, котра намагається бути подібною до Бога, подібною до Ісуса. Ісус торкався людей, котрі знаходилися поряд з ним.
За це люди його любили. За це люди постійно шукали його. Де б він не знаходився, там був натовп. Чому? Вони приходили за отою любов'ю. Нехай в твоєму серці буде Боже серце, Божа любов, в якій немає ніяких примісей, в якій немає егоїзму, любов, котра служить іншим. Давайте ми піднімемось. Батько Небесне, ми щиро вдячні тобі за ту атмосферу, котру ми маємо сьогодні в нашій країні. Можливо, нам щось не подобається, можливо, не подобається те, що відбувається, але ми віримо, що то до чогось величного, могутнього з твого боку. Господь, ми не розуміємо до кінця, що ти приготував для України, але, Господь, ми так маємо бажання, щоб наша церква в особі кожної присутньої людини була готова приймати інших. Щоб наша церква була переповнена любов'ю Божою. Щоб кожен з нас міркував в своєму серці, чим я можу послужити іншим сьогодні. Сьогодні неділя. Сьогодні я буду мати зустріч з людьми, можливо, з новими людьми. Що я можу їм дати? Що я можу принести в їхнє життя? Чим я можу послугувати їм? Боже, нехай в кожному серці нашої церкви відбувається саме такий підхід, саме такі роздуми в кожному серці. Чим я можу послужити іншим? Як я можу бути благословенням для інших? Використовуй мене, Господь. Використовуй мене для слави своєї. Використовуй, щоб царство Твоє ширилось. Використовуй, щоб, Господь, весь той досвід, котрий я маю, він був благословенням для інших. Господь, використовуй мене. І нехай Твоя слава, Твоя благодать, вона торкається життя кожної людини. Господь, нехай нас турбує, коли ми збираємось на домашні групи, на малі групи, Господь, нехай нас турбує, що сьогодні з нами немає нової людини. Господь, нехай це викликає ревність, бажання. Господи, ми погано потрудилися напротязі цієї неділі. Ми не бачимо нових людей. Боже, використовуй нас. Використовуй, де б ми не були, де б ми не знаходились. Використовуй, щоб торкатися людей, торкатися Твоїм духом, торкатися, Господь, Твоєю любов'ю, торкатися Твоєю благістю. Боже, зроби нас особливо лагідними, відкритими, посвяченими, щоб кожні наші дії були приправлені Твоєю безкорисною любов'ю. Прослався, Господь, в житті кожного з нас, а ми за все вдячні Тобі, величний Царю. Отець, Син та Дух Святий, весь народ сказав. Алілуя! Слава Богу!